Вітання усім! Час прогнозу погоди на 9 каналі. Чим потішить нас день прийдешній, сьогодні розповім я, Тетяна Запаря. У вівторок, 4 липня, погода в нашій області буде по-літньому приємною. Спека відступить і майже всю територію освіжать короткочасні літні зливи. Липень – це час нічних прогулянок. Повітря тепле, водночас свіже, тож цієї ночі в Дніпрі буде ясно та прохолодно, не вище за плюс 17. Легкий північний вітер гулятиме нічними вулицями міста разом з вами. Ранкове сонце буде ховатися за хмарами, а вже після обіду місто обіцяє вмити рясний дощ. Вітер може бути поривчастим – до 12 метрів на секунду. Тому обирайте дощовики, аби ваші парасолі лишились цілими. Протягом дня буде тепло та не спекотно, не вище за плюс 21. Вечір буде хмарним і дощ може посилитись. Температура повітря лишатиметься в межах 16 градусів тепла. Аби добре виглядати, чисту воду слід вживати. Вода від торгової марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. У Марганці та Нікополі спека також відступить. Вже вночі над цими містами почнуть збиратись хмари, а вдень очікуються літні короткочасні зливи. Температура повітря протягом усієї доби буде стабільною – від 19 до 22 градусів тепла. Вітер з півночі буде поривчастим – до 15 метрів на секунду. Кривий Ріг та Жовті Води теж дощі не обійдуть стороною. У нічний час в цих містах буде ясно та свіжо – від 17 до 19 градусів з плюсом. Вдень небо почнуть закривати дощові хмари, що принесуть короткочасні зливи. Північний вітер без викрутасів – з легкими поривами до 10 метрів на секунду. Денна температура не підніметься вище 20 градусів в обох містах. У Кам'янському ніч буде ясною, безвітряною та теж приємно прохолодною – лише 16-17 градусів тепла. Але і вдень температура лишатиметься комфортною – плюс 19-20 градусів. Полудневе небо трохи вкриють хмари, які надвечір можуть принести дощів. Новомосковськ та Павлоград цієї ясної ночі також огорне свіжість – плюс 16-17 градусів тепла та легкий північний вітер. Вже по обіді небо почнуть закривати хмари, а пополудні чекайте дощу. Температура повітря вдень прогріється до 20-22 градусів. Отож, готуйте парасолі, дощовики і посміхайтесь за будь-якої погоди, бо щира посмішка завжди у моді. Зустрінемось за добу на 9 каналі. Бувайте бадьорі!